У Львові молилися за померлих єпископів. У спомин всіх померлих вірних у Львівській митрополитчій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії 2 листопада архієпископ Мячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з єпископом-помічником Едвардом Кавою відслужили святу месу за померлих єпископів, архієпископів, духовенства та богопосвячених осіб Львівської архідіецезії, які відійшли до вічності. Після святої меси, згідно з традицією, відбулася молитва у криптах катедри, де спочивають останки львівських єпископів. Молімося за померлих єпископів, священників, деяконів, щоб вони на небесах отримали нагороду за своє служіння на землі. Świętego i daj im pełnię wiecznej radości przez Chrystusa Pana naszego. Módlmy się za wszystkich biskupów, kapłanów, diakonów, za zmarłych braci i siostry zakonne i polecajmy ich Bożemu miłosierdziu. Niebieskim wysłużyli sobie udział w jej chwale przez Chrystusa Pana naszego. Amen.